Відкритість, результативність, своєчасність, доступність. Такими є критерії надання адміністративних послуг в єдиному дозвільному центрі УМВС України в Чернівецькій області. Центр покликаний спростити процедуру та час оформлення документів, тому працює за принципом єдиного вікна. Тут надаються послуги Державної служби охорони, управління Державтоінспекції та сектору дозвільної системи, ліцензування та державного охоронного нагляду управління громадської безпеки УМВС. Зокрема, йдеться про такі послуги: отримання, придбання, перереєстрація зброї, продовження терміну її зберігання, реєстрація, перереєстрація та зняття з обліку транспортних засобів, отримання державних номерних знаків та посвідчення водія, отримання дозволів на перевезення небезпечних вантажів, отримання безкоштовної кваліфікованої консультації з питань організації охорони, безпеки життя і майна громадян, оформлення замовлення на охорону квартир та приміщень. Також в єдиному центрі громадяни мають можливість ознайомитися із переліком документів, необхідних для отримання інших послуг, які відносяться до компетенції УМВС. Відвідувачі центру можуть отримати інформацію як від кваліфікованих спеціалістів підрозділів, так і на інформаційних стендах. Ми дбаємо про ваш комфорт і цінуємо ваш час. Наша адреса: місто Чернівці, вулиця Заводська, 22. Контактний телефон 0372 59 16 85.